Браття, щойно перший перелік прийшов у начальство, воно заходилося робити свою улюблену справу – переслідувати добровольців і вилучати зброю у тих людей, яких президент закликав чинити спротив ворогу на окупованих територіях, або в разі, якщо ворог окупує, то каже, ви стріляєте. От президент закликає стріляти ворога, а міліцейське начальство вилучає у цих людей зброю. Каже, у вас же ж нелегальна зброя, виявляється. Тобто спочатку вони купу видали зброї людям, а тепер вони принижують цих людей, які взяли зброю в руки, вилучають на блокпостах, заводять кримінальні справи. Мені сказали, що вчора в Києві було порушено 120 кримінальних справ за незаконне носіння зброї за часи війни. Тобто вони займаються, активно займаються обеззброєнням нації в часи війни. А взагалі це от у них якось, ну я розумію, що це на жодну голову не налазить, з здоровим глуздом ніяк не стикується, а з законами це якось стикується? Ну це ні здоровим глуздом, ні з законами не стикується, тому що в час війни ми повинні розуміти, що в час міжнародної збройної агресії ми не можемо керуватися інструкціями МВС, традицією МВС і ще чимось, що пов'язано з МВС. Під час міжнародної збройної агресії в нас включається інший правовий статус. Добре, що у нас запроваджено там воєнний стан. І включається міжнародне право, це конвенції про закони і звичаї війни на суходолі. От цим конвенціям уже там більше 100 років, і вони чітко дають зрозуміти, який правовий статус є в добровольця чи в комбатанта, незалежно від приналежності, чи він в регулярній армії, чи він в ополченні, чи він самоорганізувався. Вони всі підпадають під визначення воюючої сторони. Отже, якщо людина має над собою командира, має знаки розрізнення, це достатньо скочу, носить відкриту зброю і дотримується законів і звичаїв війни, вона є комбатант, вона має легальний статус. І що тут важливо? Тут в конвенції написано, що вона повинна носити зброю відкрито, щоб її ідентифікували як комбатанта з відповідним правовим статусом. Вона не може її ховати там в багажнику, під запаскою, під сидінням чи ще якось. Її повинні чітко ідентифікувати як комбатанта, як воюючу сторону на рівні з регулярною армією. Друга важлива... Тобто я хочу уточнити. Тобто ці люди, які зараз вилучають зброю у комбатантів на блокпостах, чи там десь ловлять, незалежно від того, чи це працівники правоохоронних органів, чи це СБУ, чи це тероборона, вони порушують цю конвенцію. Так, вони порушують конвенцію, якщо комбатант може чітко назвати свого командира. Тобто, якщо зупинили людину зі зброєю, знаками розрізнення, вона назвала пароль, тобто вона має вже якусь приналежність до воюючої сторони, і при цьому людина називає свого командира, все, вона комбатант. Тут поліцейський не може ніяк впливати на цю ситуацію. Значить, хто ти такий? Я є військовий, я є комбатант, я тобі назвав свого командира, називай свого, в мене завдача від мого командира. Позви свого командира і вирішуємо це в військовому форматі. Це не може вирішуватися в старому, традиційному, цивільному форматі дозвільної системи МВС. Ясно, що вони хочуть якусь свою активність проявляти. Їм треба якісь показники закривати. Да? Знаєте, ми тут вернулися в Київ із Франківська і роботи ж треба роботати. Тому... Ну, да, спочатку вони поцікали купу народу цих суддів, прокурорів, міліціонерів, СБУшників, до речі, СБУшного начальства поцікало на Західну Україну, можливо, і далі, а тепер вони повернулися. І тих, хто захищав Київ, ті, хто не втік, ті, хто взяв зброю в руки, вони починають переслідувати. Так, і важливо що розуміти, що люди взяли в руки в першу чергу відповідальність. Тобто, тут все решта – то інструменти. От той, хто взяв відповідальність, це є громадянин, так? От, і він є частинкою і джерелом цього суверенітету, що ми називаємо. Тобто від його волі повинно залежати далі, як формується право. Але якщо вернутися до ситуації з комбатантами, з добровольцями, яка ну, дуже важлива саме для нашого суспільства складова оборони, вона, можливо, не стільки там в силовому плані важлива, да, там для військової операції, але в плані зміцнення духу, в плані такого, знаєте, запасного аеродрому для держави. Ну, уявімо, знищили військове керівництво держави, ну, в будь-який спосіб, атомна
атомною ракетою приземлили, і нація повинна оборонятися. Так, ну у нас є окуповані території. На цих окупованих територіях має відбуватися спротив на основі кого? Збройних сил? Ні. На основі добровольців. Да, самоорганізованих людей. Тобто, якщо людина здатна назвати свого командира, носить зброю відкрито, дотримується законів звичаї війни, має знаки розрізнення, все, в неї інший правовий статус. І людина повинна так поводитися, бо, знаєте, наші хлопці, їх теж так, знаєте, а ну, зброя є на блокпості, ну є, а що далі? А в них потім зупиняється, якби, алгоритм їхній дій, бо їх проінструктували тільки запитати, чи є зброя. Угу. Є зброя, є комбатант, я не визнаю тебе поліцейського, ти хто взагалі такий? Тобто, коли введено військовий стан, це інший наступний етап, коли введено воєнний стан, то управління переймає військове керівництво і військові адміністрації. І саме через Генштаб визначається, що робити поліцейським. Підмітати двір, стояти на блокпосту, копати картоплю, копати окопи чи будь-що інше робити, визначає тільки Генштаб і воєнне керівництво. Вони не можуть діяти там, якби, по старій своїй звичці. В них ієрархія управління повністю змінюється. Тому в поліцейського, в тероборонщика, в добровольця з добробатом, в якого є командир, їхній статус спільний, воююча сторона. Тобто не можна через те, що у вас троє на блокпосту, в одного в машині вилучати зброю без узгодження на рівні військових командирів. Це ще ми самі повинні це пережити і постійно при кожній нагоді розказувати кожному на блокпосту. Бо багато в нас і хлопців з тої самої тероборони, знаєте, в дитинстві хотів бути міліціонером чи митником, і тут така тимчасова можливість з'явилася. На жаль, браття, в душі кожного українця спить міліцейський сержант. Там є також в цій душі є і махновець. І от махновець бореться з міліцейським сержантом в підсвідомості, в вашій. І от треба все-таки, щоб махновець перемагав міліцейського сержанта весь час. От дбайте за цим, будь ласка. От не ставайте от цими людьми, не ставайте лягавими. Це при тому, що є багато достойних працівників правоохоронних органів, які воювали, захищають і так далі. Але от ви, браття і сестри, не ставайте все-таки лягавими. От залишайтеся добрими махновцями. Це дуже важливо, тому що це якраз та частинка, яка відповідає за захист нашої Конституції і за захист верховенства права. Ми про це говоримо не від того, щоб захистити там добровольців, щоб вони відчули себе більш впевненіше. Ми говоримо про те, що це саме так ми повинні захистити нашу Конституцію. Тому що стаття 17 Конституції каже, що захист суверенітету, територіальної цілісності є справою всього українського народу. Там не написано, там є справою Антона Геращенка, Залужного чи ще когось. Всього українського народу. Якщо в мене є паспорт громадянина України, я дотримуюся конвенції, в мене є командир, я ношу відкриту зброю, все, я частина цієї структури. Незалежно від того, функціонує держава чи не функціонує. Навіть в статуті ООН, 51 стаття, там написано, що право на самозахист отримує не держава, отримує нація. Нація реалізує свій захист через як державні інституції, так і позадержавні інституції. Тому що якщо організація державна знищується в будь-який спосіб, зрадила, розбомбили, ліквідували чи ще щось, нація повинна мати організаційну спроможність далі захищатися. От москалів такого не буде. Якщо їхнє керівництво знищити, опір припиняється. В нас повинна організаційна спроможність переходити до церкви, тому що в них є вибудована ієрархія зі своїми правилами, зі своєю структурою, до добровольців, які вже себе щонайменше за 8 років проявили. Тому що війна почалася, всі знали, що робити. Якщо тебе не прийняли в ЗСУ, не прийняли в тероборону, ти знаєш, ти знайдеш собі місце в своєму колективі, і люди шукають. Ми, наприклад, шукаємо виключно під командира, бо тут така ситуація, що ти мусиш іти воювати з тим, кому довіряєш, якщо ти вже мав цей досвід спілкування з такими. А от тепер дивіться, от вони кажуть, що якась там незареєстрована зброя у вас, ви не комусь взяли, хлопці там, наші захопили там трофей, там АК-112, наприклад. І у нього відбирають. Каже, це мій трофей, я його взяв. Я
вбив цього московита. Що я маю тобі, ти міліціянт, що я маю тобі це діло віддавати? Ти або сам собі вкрадеш, або покладеш на склад. Я знаю принаймні два випадки зброї на складах, туди влучає ракета і немає зброї. Якщо ви її тримали на складах. І оцю от зброю і чекали, поки туди прилетить ракета. Так я вам віддам, туди знову прилетить їхня ракета, щоб ви знищили мою зброю або її вкрали, що я вам маю віддавати? Але от як тут, що вони кажуть, що от незареєстрована зброя має вилучатися? Я ще раз скажу, от у нас були такі дійсно ситуації, ми як адвокати їздили, там, пробували розкодовувати і прокурорів, і начальника міліції і так далі. Люди просто не можуть ще війти в режим іншого стану. От вони просто, ну, традиція сильніша за формальне право. І вони просто по своїй старій традиції, не зареєстрована зброя. Проходить, от ми в райвідділку, проходить хлопець в формі поліцейського з автоматом. Я кажу, покажи свій дозвіл на автомат. Ні, ми просто під журнал його отримали. Кажу, цей хлопець, якого ви затримали з Добробата, він так само отримав під своє псевдо, під журнал свого командира. Як ваш от хлопець в формі, в нього немає дозволу, посвідчення і ще чогось. Ну, це складна історія, нам змінити традицію ставлення, але її треба постійно змінювати. А відносно самої зброї, ми не говоримо про цивільний обіг зараз зброї. Немає ніякого цивільного обігу військової зброї, бойової зброї. Ну, він звичайно є, можна піти в магазин там ібіс чи ствол і купити зброю для спорту чи полювання. Я вам скажу, що ціни зросли в 4 рази, між іншим, браті і сестри. Що якщо раніше там арка коштувала 35 тисяч, а зараз вона коштує 120 тисяч, це означає що? Крім того, що зріс попит, це дуже добре, що зріс попит, але це означає, що ті, хто завозять сюди зброю в комерційних цілях для продажу, мають великі бюрократичні перепони для завезення зброї. А чого? Та зніміть це. Взагалі треба зняти будь-які податки і будь-які перепони. Хай торгують зброю тут всі, кому не лінь, всі оці от ібіси, всі прапорщики, всі стволи там і так далі. Це назви цих фірм, які у нас торгують зброю. Хай в максимальній кількості мають можливість зброю, боєприпаси, примочки. Тут неможливо купити ні каліматор, ні арку оцю. Ну, багато ж хоче нормальною зброєю воювати. А ви продовжуєте по законах мирного часу їх обілечувати там, чи я не знаю, що ви там з ними робите, не даєте їм виконувати свою комерційну функцію, корисну для держави. Абсолютно корисна функція, але знаєте, попри те, що ці компанії змушені долати бюрократичні перепони в фірм за кордоном, які продають, бо якщо у нас воєнний стан, в них там включаються автоматичні обмеження на продаж цивільної зброї. Мало того, що їм доводиться там якось напівконтрабандними шляхами сюди щось пробувати затягувати, так тут іще свої стоять з цими корупційними блокпостами. Дійсно, це в цьому проблема. Але вертаючись до зброї. Отже, ми говоримо про те, що немає, ми не ведемо мову про цивільну зброю. Ми не говоримо про дозволи МВС, ми не говоримо про інструкцію МВС. Це є бойова зброя, яку людина отримала відповідно, ну, якби в журналі свого командира від свого командира. То кожен раз, коли бійця зупиняють, він назвав командира, сказав, мені видав мій командир. І все. І в такому випадку хай на рівні військових командирів вирішується ця ситуація. Але якщо бійця зупиняють, вимагають здати зброю, то що це як не роззброєння? Хто займається в воєнний час роззброєнням? Або приховані колаборанти, або саботажники, або вже якби протилежна сторона. Да, пряма агентура. Тобто ті, хто заважають воювати добровольцям, да просто громадянам, от просто громадянам заважають захищати свою вітчизну або готуватися до захисту своєї вітчизни, працюють на ворога. Браття, ви працюєте на ворога. От ви всі, хто зараз перешкоджаєте громадянам захищати вітчизну, відбираєте зброю. Так вони не тільки відбирають зброю, вони ж зупиняють на блокпостах, кажуть, а що це, ви називаєте паролі, ви в формі, а де ваші, от до кого ви приписані? Ми добровольці. Ні, от давайте в мусарню, і ми будемо вас тут тиранити. Та просто навіть, уже навіть не про зброю йде, а просто що за те, що ти доброволець, тебе вже тягнуть в мусарню, і це завжди довгий час вирішування проблем.
Ну, це... Це не налазить ніяк оцю. Ви пособники окупантів, я мушу. От начальство, ви пособники окупантів. Ми воюємо за свободу. Якщо ми проти окупантів воюємо за свободу, ви думаєте, проти вас ми не будемо боротися за свою свободу? Я підтримую вашу позицію. І більше того, якщо це начальство уважно почитає ті зміни, які були внесені в Кримінальний кодекс, я рекомендую всім відкрити частину 7 статті 111 з позначкою 1. Це зміни про колабораціонізм. Перешкода добровольчим формуванням, які самоорганізувалися, є колабораційною діяльністю. Так і написано. От статус добровольців зараз захищається на рівні Кримінального кодексу новими змінами. Не знаю, це який там свята людина десь там пропхала це в Кримінальний кодекс, але добровольці... їхня діяльність захищається Кримінальним кодексом на рівні з діяльністю Збройних сил, Національної гвардії, зареєстрованих збройних формувань, ДФТГ, ТРО і так далі, і незареєстрованих збройних формувань, які воюють відповідно до законів і звичаїв війни на Суходолі. Тому тут якби чітка позиція. Я думаю, що з часом, мабуть, нам доведеться по якомусь такому факту ініціювати кримінальне провадження проти того начальника райвідділу, який самодіяльністю цей займається, перешкоджає війську захищати державу, через ДБР, хай вертається теж там із Закарпаття, і ініціюють, займаються. Чому він перешкоджає діяльністю? Ну як ти роззброїш у військовий час, військову людину роззброїш, хто ти як не пособник? Братця, будь ласка, по-перше, підпишіться на цей канал, по-друге, будь ласка, перепостіть. От нам дуже потрібно, щоб ця інформація розійшлася якнайширше. От перепостіть, будь ласка, цю інформацію. Якщо не хочете перепощувати, от просто тези оцієї програми, будь ласка, викладіть на своїх сторінках в соцмережах. Це дуже важливий момент. Це морально дуже важливий момент. Наша нація все своє життя, всю свою історію воювала за наші військові вольності. Наші військові вольності – це наше право на збройну самоорганізацію. І наші військові вольності – це наше право на зброю. Нема такого начальника, який повинен давати дозвіл мені. Я маю на зброю чи давати дозвіл мені захищати свою свободу, свою державу, свою націю, своє життя і так далі. Що я маю у нього питати дозвіл? От у нас купа людей вбитих в бучах різноманітних. Вони вбиті, тому що це були люди привчені, що вони можуть захищати себе тільки з дозволу начальника. Що вони можуть мати зброю тільки з дозволу начальника якогось там. От цього у нас не має бути. Що надалі от ніяких мирних мешканців у нас не має бути вбитими. У нас не повинно бути мирних мешканців. У нас мають бути люди, якщо хтось і гине, то тільки зі зброєю в руках. І от добровольчий рух – це от зародки от цього нового суспільства, яке і повинно виникнути в результаті. І вертаючись до питання зброї, знову ж таки, от питання трофею, так? Людина каже, це мій військовий трофей. Що каже поліцейський або ну, якби, зародиш поліцейського на блокпосту? Він питає, там зареєстровано чи не зареєстровано. Ти йому кажеш, це військовий трофей. Людина, все, в неї клинить правове розуміння, що треба якісь інструкції МВС виконувати. Військовий трофей підпадає знову ж під ту саму конвенцію про закони звичаї війни. І військовий трофей належить державі через цей підрозділ військовий. Тобто я повинен його привести в розпорядження, потім доповісти командиру, і далі командир визначає, що з цією річчю робити. Якщо цього розуміння немає, да, нас там не вчили цих інститутах, нас навіть української мови не перекладені ці закони звичаї війни, перша, друга, третя Гаазькі конвенції, то давайте тоді будемо їм відкривати Конституцію, так? Там, Цивільний кодекс, якщо вони цього не розуміють, ну принаймні це вони вчили. Відкриваємо Конституцію, статтю 19 і статтю 41. Стаття 19 що нам каже? Я маю право робити все, що не заборонено законом. А чиновник, чи той, хто на контракті, чи ще щось, тільки те, що прямо визначено законом. Отже, в нас діалог тоді продовжується з працівником поліції в такий спосіб. Стаття 19. Я можу робити все, що не заборонено законом, ти тільки те, що законом передбачено. Покажи мені закон, що я повинен здати тобі зброю.
Немає такого закону, да, на взагалі закону про зброю немає. А тепер я тобі кажу, що я це дістав, бо воно не заборонено законом. Тобто ти так само, правоохоронець, не можеш мені назвати закон, який мені забороняє набути цю річ у власність. Більше того, далі ми повинні відкрити. Якщо ти кажеш, що тобі військовий стан, міжнародні конвенції не підходять, закон про правовий режим воєнного стану тобі не підходить, ти продовжуєш діяти як поліцейський в мирний час, то я тобі відкриваю цивільний кодекс, який визначає порядок поводження з будь-яким майном і показую статтю, наприклад, 328. Да? От теж відкрийте, подивіться. Презумпція правомірності набуття майна. Все майно, яким я володію, вважається набутим правомірно, якщо інше не встановлено законом або не випливає з судового рішення. Є закон, що забороняє мені цю знахідку собі дістати? Ви не можете його показати, його немає. Значить, діє презумпція правомірності набуття. Чого ти мене запитуєш за цю річ? Угу. Це моє. Ну так. Завтра він запитає вас, а звідки у вас цей мобільник, наприклад. Те саме. Або звідки у вас ці мешти, от на вас мешти якісь. От і здавайте мені мешти. Чого раптом? Я маю віддавати тобі свої мешти. Я ж не ношу посвідчення на мешти. Там, да, наприклад. Дозвіл, як в Радянському Союзі, талон на придбання черевиків. Да. Тобто, браті і сестри, ця от проблема повинна вирішувати. І треба пам'ятати, ми вільне суспільство. І ми повинні захищати свої права навіть в воєнний час. Ми повинні захищати свою свободу. І давайте будемо це робити, самоорганізовуватися, допомагати один одному і роз'яснювати представникам влади, що вони от мають робити, а чого вони не мають робити в жодному випадку. От цікаво те, що от з військовими ніяких проблем. Так. Ми чудово співпрацюємо, взаємодіємо з всіма військовими, там, ну, з ким тільки можна, з усіма структурами. От тими, хто ховається в тилу, от завжди проблема. Велика проблема, але це проблема, знаєте, переродження, переосмислення нашого суспільства. Тому що насправді, отак, якщо взяти, знаєте, там праву свідомість і все решта, те, що ви сказали, ми боремося за право. Тобто ми боремося за верховенство права, коли закон вище короля. З протилежного боку, в нас ворог, в якого цар над законом. Тобто бореться верховенство права в своїй сутності проти сваволі. Угу. От це, якби, якщо говорити правовими категоріями правової свідомості, то ми на стороні верховенства права. І це верховенство права ми повинні поширювати в кожній ситуації. Ми не повинні давати тому зародишу маленького царя, який над законом поширювати свій вплив, навіть там свій ментальний вплив на якусь територію, навіть на територію блокпоста. Браття, ще раз підпишіться на цей канал і боремося разом за свободу проти окупантів і проти пособників окупантів в українському Запіллі. Амінь.